Руслан Семененко – батько двох дітей. Каже, в його родині на грип хворіють нечасто. Раніше, коли ми не розуміли, чи це грип, чи це ковід, можливо, один раз на рік, можливо, один раз на 2 роки, можливо, на 3. Лікарка-педіатриня Наталія Наглій говорить, в своїх пацієнтів грип в цьому сезоні не виявляла. Інфекція грип, вона розпочинається з високої або надвисокої температури, яка чаще триває декілька днів, в середньому до 4-5 днів, і вона дуже важко збивається зараз знищуючими препаратами. Лікарка додає, грип має спільні симптоми з ковідом. Висока температура, яка триває декілька днів, яка важко збивається в дітей, або збивається, знову піднімається то, що спильно. Явища інтоксикації, кашель. Лікарка-епідеміологиня Хмельницького обласного центру профілактики захворювань Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер говорить, 60% хворих на гострі респіраторні вірусні захворювання хворі на COVID-19. Загалом в області на ГРВІ хворіє 11 469 осіб. Серед них ріновірус, респіраторно-синцитіальний, аденовірус, коронавіруси інші. Проте вірусу грипу серед них немає, каже Лариса Калінер. Можливо, є конкуренція між вірусом грипом і грипу, і коронавірусом. Може і таке бути, може він його задавив. Всі важкі випадки гострих респіраторних інфекцій роздивляються як підозра на COVID-19. Тому вони всі проходять тестування на ПЛР. В області кожен лікувальний заклад організовує лікування гострих респіраторних захворювань, окрім COVID-19, говорить директор Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Олександр Завроцький. Перша зустріч пацієнта відбувається в первинній ланці, де сімейний лікар оглядає його, ставить йому діагноз і приймає рішення щодо подальшої тактики лікування. Не всі, в кого погіршується самопочуття, потребують госпіталізації. За словами лікарки-епідеміологині Хмельницького обласного центру профілактики захворювань Міністерства охорони здоров'я України Лариси Калінер, в минулому році на грип перехворіло 1600 осіб. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.